Ну ось ми знову в нашій ранковій студії, але звичайно ж не самі. А хто з нами, Антон? З нами, хто з нами зараз? З нами прекрасний гурт, який є лауреатом, перша премія легендарного, не побоюся слова, легендарного фестивалю «Червона рута». Гурт «Вандор», Іштван Халус, Арсен Бабіченко в нашій студії. Раночку. Вітаємо, доброго раночку. Ранечку. Як прокидалися, збиралися? Я бачу, що частина гурту не дійшла зараз. Ну так, сплять, солодко, сплять, холодно на дворі. Та й. У вас по змінам, так? То вони не ефір, то ви. Він же ж сан лайон, розумієш? Йому потрібен сан для того, щоб він був лайон і вийшов. Вночі охотився, полював, а тепер сан лайон дрімає. Не сезон для нього зараз, просто не сезон. Отже, вітаємо вас з перемогою на фестивалі «Червона рута». Цей фестиваль, про нього багато розповідати не треба. Він сам за себе зарекомендував вже багато років про нього чути. До речі, хочеться дійсно почути про фестиваль. Яким він зараз? Так. Це був ювілейний фестиваль, 30 років йому. І нарешті Закарпаття перший раз в номінації «Рок-жанр». Гурт «Вандор» отримав першу премію, нам дуже приємно, що так вдалося нам все ж таки. Дякуємо всім гарно за підтримку, дякуємо нашій обласній раді за підтримку, тому що це важливо, тому що це була дорога, вони нам допомогли добратися, подолати кілометри. Чому саме «Червона рута»? Чому саме цей фестиваль? А чого ні? А чому ні? Ну, я знаю. Ну, такий дійсно легендарний. Це легендарний фестиваль, дуже багато рок-гуртів, дуже багато інших в інших стилях було номінантів. І це цікаво завжди, тому що це треба мати таке, щоб гурт мав в своїй історії, що так, ми були на червоній лунці. І треба своїх конкурентів знати в обличчя. Просто коли ти читаєш, наприклад, десь наші українські гурти, історію їх різноманітних гуртів, які топові, то в них то обов'язково були, має так? бути у їх послужному списку лауреат фестивалю «Червона рута». І тепер от одним із цих лауреатів став гурт «Вандор». І хочу запитати вас, наскільки конкуренція була серйозна на цьому фестивалі, скільки було гуртів? Чи знаєте, приблизно хоча б. І чи взагалі вони вам конкуренти, так, якщо чесно? Ну, було представники з всіх областей України, навіть по декілька представників з області. Десь біля 40 гуртів, вроді, десь так. Ну, і було дуже багато хорошої, цікавої музики, вплоть до з йодлами українські народні пісні, так, бо була дівчинка. Австрійсько-українські. Австрійсько-українська ще. З йодлями. Ви з чим виступали? З чим ви були? Ну, ми показали наші три пісні. Тобто були і фольклорні мало, і фіглярські, і лінгарські, як то кажуть. Ну, а в журі вже вибрало от дві «Лемби ходив» і «Пияку» от цей. Так сподобалось. Тематика. Ці композиції. Така тема якраз «Вандор», бродяча. Так, «Лемби ходив» і «Пияку». Ну, ходив, там десь випив. Але пісні справді дуже такі. Я бачив, і вчора мав можливість подивитися виступ саме з «Червоної рути». І, по-перше, що пісня дуже класна «Лемби ходив». А по-друге, ну, такий драйв там на концерті ви дали, що я, ну, я звісно, що я не здивувався, тому що я бачу вас на концертах, як ви виступаєте, але що саме там було тим стимулом такі показати, такий рівень, клас, стимул драйв? Стимул був той, що ну, ми єдині були з Закарпаття, і всі хлопці в мірочку дали жару, все правильно, все чітко, як має бути, рок-н-дрольненько, як то кажуть. Арсен, тобі як фестиваль? Ну, для мене це був цікавий досвід, в першу чергу, звичайно, а по-друге, мабуть, мені в цілому сподобалося, велика сцена, є конкуренція, тому що, ну, зазвичай, ну, ти граєш, просто бо граєш. А не було такого от мандражу, що я їду на «Червону руту»? Був до відбору. Вже на відборі ми якось скооперувалися всі, зігралися, зібралися з силами і просто класно відлабали. Знайшли когось схожого на вас чи навпаки, ну, когось діаметрально протилежного до вашого гурту? Але хто ось так чимось особливим, ось чимось вони вам сподобались? Ну, були гурти в різних стилях, навіть ну, в рокових стилях, але ну, це можна було десь відчути якийсь м'юз, якийсь там брок-н-рол американський такий чіткий. Ну, багато і фольклорного було,
Ну, я знаю. Підгледіли для себе якісь такі... Це самобутнє, супер якісь... таке, оригінальне. Клас. Ну, не знаю. Йодлі оці? Я застрів на йодлі. О, клас. А як називається, не запам'ятав? Я не знаю. Ну, треба прогуглити. Йодлі, українська народна музика. Шукати. Що це от ви принесли такий красивий диск? Що ну, це наш подвійний, диск? Це наш подвійний альбом. Ну, за останні два роки, 17-го року Вуйко Мацур, 18-й mm-hmm. Ятуй. Ми зробили в одному такому, на одному носії. Я думаю, це цікаво. Зараз вже не модно писати листівки. Так можна гарно. Оформлення. Як листівка з привітання і одразу... Це визит. Музична. Візиточка. Ну, типу, the best of Landor, так можна сказати? Всі, все, Landor. Я ту, і наші Карпати, Америка, Лемби ходив, Пияку, знову ж таки. А, до речі, от, а звізди мої звізди, от, не захотіли ви сюди включити вони цей? Вони там є, обов'язково. Просто не просто десь. Я ще друг, тут ще друга сторона просто є. Ось ага. Так. Взагалі, Іштван, що дає колективу дійсно участь у таких конкурсах? Це просто галочка, просто ще одне досягнення. От взяли там на червоній руті ще щось. Ну, це сплочення колективу. Ми чим більше ми граємо, тим ми більше відчуваємо один одного. Тобто я знаю, я впевнений, що на всіх можна, як кажуть, покластися. Ти впевнений, що. Як то відчуття локтя. Тобто не тільки за нагородами ви туди їдете? Ні, звісно, що ні. Ми були здивовані, наприклад, ну, я лично. Перша премія, як? І родики такі, да, перша премія. От тобто вас, для вас це була така приємна несподіванка? Так, ну, однозначно. До речі, якісь, ну, як правило, от на таких фестивалях є певні люди, які там займаються продюсуванням, які займаються різними саме звукозаписуючими поїхати, щоб тебе там, помітили, дійсно. Чи діє були таке... вже поступали якісь пропозиції? Ні, що, нічого там, чи кооперації, чогось такого? Нічого не поступало. Я думаю, що не треба надіятись на кого, що хтось тобі щось зробить, і ти просто будеш собі. Ні, ми маємо працювати на себе. Ми маємо самі себе продюсувати. Ну, звісно, легше би було, якщо б хтось був, але не в тому розумінні, що продюсер і виконавець-музикант. Ні в якому разі. Тобто, до речі, рабство ні. Ви є якраз той яскравий приклад тих музикантів, які реально дуже багато працюють і над собою, і на себе, і на свій статус, і на свою впізнаваність. Тобто, от ці люди ніколи не відмовляються, якщо їх запросити кудись на розмову на ефір, наприклад. Ці люди ну, багато роблять для того, щоб їх почули, їх чують і їх знають. Це такі дифіранти невеличкі, але ну, я завжди просто з таким. Великим захопленням ставився до творчості гурту і до творчості Іштвана. І моя мама також. До речі, мама, привіт зараз у тобі. Спілкуємось. Антон, просто що? День привітів у нього так, сьогодні. А чому би ні? Ну я слухаю, я в телеефірі раз в півроку, раз в два роки. Можеш собі дозволити. Будемо кликати частіше, тоді Антон позгадує усіх і, можливо, там з тих, з ким за партою сидів. Абсолют. В першому класі. Завжди. Всім привіти пороздає. Бачите, от яка щедра людина. Не шкода йому гарного настрою ні для кого. Ну давай трошки ще до Вандерів повернемось. На дворі стає холодніше. Які плани у Вандерів на зиму? Залягти трошечки в зимову сплячку? Я думаю, чи... не в сплячку однозначно. Я думаю, що осінній час – це час для репетицій, для розбору нового матеріалу, для студійної роботи. Так що, ну, фестивалі відгриміли, ну, хіба ще якісь зимні міні. Чи плануєте дійсно кудись ще їхати? Ну, звісно, ми чекаємо на запрошення, я думаю, що з радістю вони готові будуть... зразу зірватися. Однозначно, однозначно. Чи додалися ще якісь музиканти? Тому що от я бачив, що зараз на виступі у вас була скрипалька, так? Так, ну, у нас є і віолончель, і скрипка. Ну, але ну, ситуація така, що всі ми музиканти, і у нас є і молоді, як і постарші, як то кажуть. Ну, і всі рухаємось. То про родика чи про себе? Про себе. Пенсійного віку, ну, і ще не дуже. Ну, і всі вони десь грають, десь вчаться, і тому змінюється, так. Змінюється, так. Коли ну, по можливості. Є основа, і... І це чудово. Це добре. Арсен, ти нікуди поки що з Вандера не збираєшся? Так, у мене є ще два, можна сказати, три колективи, тому свій матеріал, так. Ну, то це Текіла Бенд, це гурт оркестр Радості Ватага. У мене є своя творчість моя особиста, але... Звідки в тебе стільки сил береться це все реалізовувати? Ну, просто я люблю грати. Я люблю, коли є можливість показувати, що ти робити те, що ти любиш.
Ось, беріть приклад з наших гостей, куди покличуть, вдячно приходять, за нові проекти беруться і навіть в конкурсі їдуть переймати участь, абсолютно не розраховуючи на перемогу. Тобто їдуть просто для того, щоб себе потішити, як то кажуть, себе показати і на інших подивитися. І перемогти при цьому. Ось, і ще це... й при цьому, ось так ненав'язливо ще й перемогти. У нас у студії був гурт «Вандор», не в повній своїй комплектації, але це нічого, адже розмова все одно вийшла дуже цікавою. Говорили про участь у фестивалі «Червона рута», і не просто про участь, а і про перемогу, а також про плани на майбутнє. Ну а ми далі беремо із вас обіцянку приходити до нас в студію і розповідати, як тільки щось новеньке у вас. Дякую за запрошення.